Ще з Майдану він – Дніпро. Смішно вийшло. Пораненого калушанина, професійного футболіста, побратими несли у медпункт, а він все кричав «Дніпро, Дніпро». На той час у Києві пропадали люди, і Олег гадав, що його несуть до Дніпра топити. Отак і отримав позивний, а пізніше прийняв рішення – який футбол? Саме тоді формувався батальйон «Донбас». 2 червня 2014-го разом із земляками Олег Івахнюк був уже в Нових Петрівцях. Коли виїжджали, то там приїхали якісь депутати нас там провожати, який генерал там, не пам'ятаю, ну коротше, не важливо. То у нас стояло 5 БТРів, які теж тренувались там, 2 КРАЗа повністю нових. Ми думали, що, ну, що вони з нами їдуть, то тільки депутати ці пороз'їжджалися. І коли ці БТРи поїхали, ми думали, десь там будуть нас чекати там на виході, що ми маємо з ними їхати. Оп, приїжджають 2 неоплани в автобусах, прості туристичні. Все, ми так поїхали в АТО. Та, власне, його воєнна історія тривала ледь більше місяця. Але за той час він зрозумів, що готовий був віддати життя за кожного з своїх побратимів, як і вони ризикували своїм, витягуючи його, пораненого, з-під обстрілів. Того дня їм треба було потрапити на блокпост біля Попасної. За 50 метрів попереду зірвався міст, а далі була засада. Там по боках соняшники і промзона десь, може, метрів там 600-700. І нас окружили буквою «П». Ну, почався дуже серйозний обстріл, так що, ну, що ми, ну, зразу попадали. Асфальт для мене був, я не знаю, то як рідна мама, напевно. Тоді нас загинуло 3 чоловіка і було 15 ранених. Я в тому числі, в мене попало 3 пулі, ну, в ліве бедро. І мене хлопці витягли десь біля 1.5 години. Бо то було все непросто, вони мене тільки беруть, нести, ну, там 6 чоловіків було, і зразу, ну, по нас стріляли. Відтоді друзі в його житті зіграли важливу роль. Їх обличчя змінювалися, але то були рідні люди. Вони перевозили його із лікарні в лікарню, збирали кошти на операції, не дозволили його, паралізованого внаслідок лікарської помилки, ізолювати від людей. Відправили на лікування в Іспанію. Підтримують і нині. Ну і там зближують. У нас настояща сім'я, як брати. Ще. Я такого не відчував, ну, за 32 роки такого не відчував, такої підтримки. Ну, я був там в собі уверений на мільйон. Олег багато і багатьох втратив. Побачив життя з різних боків. Йому досі сняться друзі, їх обличчя. І він вірить, що ті, кого не бачив мертвими, мусять бути живі. Десь є, ну я не вірю, що там всі прям загинули. Ну, ті, що безвісті пропавші, по-любому всі. Олег відроджується. Йому ще багато треба зробити, щоб стати на ноги. А ще більше для здійснення задуманого. Але він це зробить. Разом з друзями і рідними. Ставши плечем до плеча, ті, хто любить свою країну, переконаний боєць, знайдуть сили дати їй майбутнє.